подкаст «Відбудова» і я його ведуча Ксенія Алаканкіна. В цьому подкасті ми говоримо зі змінотворцями про те, як забезпечити стійкість України зараз і відбудувати державу після війни. Бо відбудова – справа кожного. Сьогодні у нас в гостях Роман Нейтер. Роман є дослідником Центру досліджень, продовольства та землекористування Київської школи економіки. Романе, вітаю. Вітаю. Перше питання в мене таке, як вплинула повномасштабна війна на аграрний сектор України? Що з ним відбувається зараз? Ну, тут потрібно розділяти прямий вплив, непрямий вплив. Прямий вплив – це зруйновані активи. Загалом, за нашою оцінкою, яку ми робили спільно зі Світовим банком, вартість зруйнованих активів, вона складає більш ніж 10 мільярдів доларів. Це близько чверті, третини від цього накопиченого капіталу в аграрному секторі. Це багато, це неприємно. Але особливість цих прямих збитків в тому, що вони сконцентровані в тих місцях, де проходили активні бойові дії, де були снаряди, де були битви, де були окопи і все таке. Там, де була окупація, а там, де були активні бойові дії безпосередньо на землі. Є непрямі збитки. І вони набагато більше, вони оцінюються в 80 мільярдів доларів за 22, 23 і 24 роки. Звідки вони беруться? Декілька компонентів. По-перше, ми перестали виробляти продукцію. Відповідно, якщо ми до війни в 2021 році виробили десь 107 мільйонів тонн зернових та олійних, в 2022 році 74 мільйони тонн зернових і олійних. Тобто ми бачимо скорочення, знову ж таки, майже на 30%. Відповідно, ми виробили менше продукцію. Коли ми виробили продукцію, ми отримали за неї меншу ціну, тому що закрили повністю море, експорт був обмежений, високі були транспортні витрати, і якщо в усьому світі ціна на основну аграрну продукцію вона пішла вверх, то в Україні вона ціна почала падати суттєво, і розрив був просто колосальний. Влітку 2022 року, якщо світова ціна на пшеницю була близько 400 доларів на гектар, в Україні ця ціна складала близько менше 100 доларів за тонну. Через це близько 30 мільярдів доларів збитків саме через цю різницю в цінах. А є ще кілька категорій. Це підвищення витрат на паливо, на добрива, на, можливо, на засоби захисту рослин. Але, як ми можемо побачити, якщо прямі збитки вони були локалізовані в просторі, там, де були бої, то непрямі збитки, низькі ціни на продукцію, вони попливали на весь аграрний сектор, незалежно від того, ти працюєш в Чернігівській області чи в Чернівецькій. От, це така загальна картина, що відбулося. Що на ньому відбувається зараз? Де-факто ми можемо ділити територію на та, що окупована. Там де-факто не відбувається жодних активностей українськими компаніями. Та, що була деокупована, там, де є ризик мінного забруднення. Там необхідно проводити розмінування, для повертати землю в обіг. Територія, яка була деокупована, вона досить часто... На неї досить часто складно вести активну діяльність, тому що банки де-факто не кредитують аграріїв, які знаходяться в зоні ризику, які знаходяться близько до бойових дій або близько до лінії кордону з Росією тощо. І, відповідно, їм важко отримати будь-які ресурси для того, щоб вести свою діяльність, отримати обігові кошти, закупити техніку замін знищеної, і їм дуже важко. І є решта території України, де було дуже важко перші два роки війни, великої війни. Зараз ситуація трохи покращується, тому що трошки вирівнюється ситуація з цінами. І останні, я бачив звіт, який робив УКАБ спільно з Міністерством аграрної підтримки за політики за підтримки Світового банку. Прибутковості в зернових культурах немає, але є певна прибутковість в олійних культурах. Тобто ми можемо сказати, що ми вийшли з цього ідеального шторму, який був ці кілька років. Це така загальна картина по агросектору. Згадуючи те, що Росія цілеспрямовано атакувала будинок керівника Нібулона і атакує сховища, зерна, елеватори, чи є у вас таке враження, що ці великі збитки – це така цілеспрямована на ціль Росії позбавити нас аграрного сектору? Найбільш простим способом позбавити Україну аграрного сектору – це не лише стріляти по сховищах, це позбавити нас виходу до моря.
Тобто для аграрного сектору критично важливим є вихід до моря і дешева логістика. Поки в нас не було виходу на море, все було дуже і дуже і дуже погано, і було велике питання, яка частина аграріїв виживе. Тому що в 22-му, в 23-му роках ми могли спостерігати, що навіть на тих територіях, де не було бойових дій, все одно були певні сигнали до скорочення посівних площ, і ми це було там по інтерв'ю власників, агроменеджерів. Ми бачили певне скортання операції. Воно не вилилося в критичне зменшення врожаю, але менше з тим. Тому складно відповісти. Складно. Я не буду просто спекулювати. Для Росії є певні вигоди в тому, що ми скоротили обтяг своєї присутності на ринку, тому що, по-перше, за рахунок нашого місця розташування ми досить часто граємо на одних і тих самих ринках, що грає Росія. І коли Україна скоротила обтяги поставок до умовного Єгипту, Росія їх наростила. Плюс Росія використовує зерно як спосіб soft power. Вона використовує зерно для впливу на інші країни. І можна було побачити після завершення зернової ініціативи, коли Росія з неї вийшла. Першим чином те, що вона зробила, це відправила кілька кораблів з безкоштовною для отримувача продукції в країни Африка. Для того, щоб пом'якшити якось цей крок того, що вона вийшла з зернової угоди. Дякую. І хотіла ще спитати щодо розмінування. Наскільки це зараз велика проблема для українських аграріїв? Яку частку площ це зачіпає? І скільки років приблизно потрібно, щоб розмінувати землю? Важко сказати. Дивіться, тут є декілька окремих історій. Розмінування – це не лінійний процес, це не те, що ми прийшли і все розмінували. Розмінування складається з трьох основних етапів. Це нетехнічне обстеження і безпосереднє розмінування. Нетехнічне обстеження – це, наприклад, збір інформації про те, чи були в цьому районі активні бойові дії, якого характеру, чи були там міни, якого характеру. Це протипіхотні чи протитанкові міни, наприклад. Тобто це такий збір інформації. І зазвичай близько 90% площі земель після цього нетехнічного обстеження вони повертаються до виробництва. Після цього другий етап – це технічне обтеження. Це те, що ми уявляємо, коли приходять група саперів, і вони використовують металошукачі, вони використовують спеціальне обладнання, автономні роботи, хто як, для того, щоб провести технічне обтеження, виявити, де саме знаходяться ці вибухонебезпечні речовини, це нерадірвані боєприпаси, міни і таке інше. Це відбувається десь на 10% площ. Принаймні, такий відсоток він брався для аналізу Rapid Damage Needs Assessment, який робив Світовий банк, чи перші версії. Після цього ще відбувається скорочення на фактор на 10. Тобто десь 9% від загальної, 90% після цього повертається знову в обіг, на 10% потрібне розмінування, тобто ми вже ідентифікували, де знаходяться вибухонебезпечні предмети, ми їх мусимо знешкодити. Для розуміння контексту, Мінекономіки, вони заявили, що за перші півроку цього року вони зробили обстеження, вони повернули 196 тисяч гектарів у виробництво. Цей перший етап, який вони просто поговорили, зрозуміло, що там не було бойових дій, і це безпечні землі, чи це фізичне таке розмінування, коли сапери ходили, перевіряли? Це найголовніше питання, тому що якщо ти читаєш просто прес-релізи, ти не можеш зрозуміти, яка частина це було розмінування, яка частина це було нетехнічне обстеження. Ми просто знаємо, що ось це такий обтяг земель був повернутий. Скільки земель потребують розмінування, це теж велике питання, тому що складається, як я розумію, вже щороку список пріоритетних земель на розмінування. І там на рік десь 450-70 тисяч гектарів на рік. І якщо просто екстраполювати результати першого півріччя цього року, то наша капаціті, вона десь 300 тисяч гектарів на рік повернути. При цьому ця капаціті, вона може зростати за рахунок того, що в нас зростає кількість організацій, які займаються розмінуванням. Наскільки я розумію, станом на зараз видано десь близько 50 ліцензій на проведення такої діяльності.
Колись на початку вторгнення в нас було лише кілька компаній і організацій, які цим займалися. Але повне очищення території це нереальна задача, принаймні не впродовж нашого життя, тому що ми знаємо, що досі знаходять боєприпаси з часів Другої світової війни. І повне очищення тієї території – це нереальна задача. Ми можемо говорити про те, щоб повернути більшість земель використання. Що буде зрештою, кришу за все, просто там буде стояти табличка «Обережно міни», і ця табличка буде там висіти десятиліттями. Зрозуміло. З одного боку, є позитивні новини, що оця вся кількість земель не фізично замінована, а просто знаходиться в зоні ризику, і значить, що ми більшість з них повернемо. З іншого боку, є погана новина, що ми можемо за 10 років не впоратися. Я хотіла ще спитати про те, що ви згадували, про нашу залежність від морських шляхів. І от коли в нас були проблеми з морськими шляхами, в нас також виникли проблеми на кордоні, коли польські фермери перекривали кордони, кажучи, що Україна демпінгує, продає зерно без дозволу, без ліцензії, здається. В чому була насправді причина цього блокування і як вдалося його зняти? Що для цього було зроблено? Чому вийшло? Ну, по-перше, повертаючись до нашої попередньої теми, я песиміст, тому не виключено, що в реальності все буде набагато краще, ніж я описую, але менше з тим. Що стосується проблеми польських блокувальників, проблема в тому, що в них не було якихось чітких вимог, чітких заяв чи ще чого. Еволюція, їхня риторика, вона еволюціювала і вона значно варіювалась від місяця до місяця. Тому це трошки ускладнює розуміння, а що, власне, вони хотіли. Виходячи з мого розуміння, велика частина їх претензій, вона була направлена не стільки на Україну, скільки на Брюссель. І, тобто, це було розв'язано з боку Брюсселя. Україна тут, ну, робила свої кроки, але це були не ключові кроки для того, щоб зняти блокаду кордону. Важко казати, тому що, насправді, наш вже колишній міністр аграрної політики досить плідно вів перемовини з поляками. Вони створювали робочі групи, вони зробили такий трохи інноваційний формат, коли спілкується не урядова делегація, а з урядовою делегацією, коли спілкуються представники ринку українського, польського. І знаходиться досить багато спільних таких точок дотику, які допомагають знаходити компроміс. Просто, якщо згадати в ширший контекст, то спочатку була блокада перевізників, потім була блокада аграріїв, потім, мені здається, знову. Тобто, воно щось таке, якесь незрозуміле ображення відбувається. А наскільки для нас ця ситуація є шанси на її повторення і є ризиком для вступу до ЄС, що нам, можливо, наші всі товари будуть блокувати і ми не зможемо війти на вільний ринок Європи? Ми відкрили повноцінно наш експортний коридор. Ми наростили значно обсяг експорту морем і обсяг експорту навіть не в Польщу, тому що експорт до Польщі був заборонений основної аграрної продукції, а через Польщу він складав десь там до 5% від загального обтягу експорту з України чи ще щось на кшталт того. Тому в нас, якщо ми говоримо про основну аграрну продукцію, це зернові і олійні, перекриття кордону суходолом, воно не відіграє для нас будь-якої ролі до тих пір, допоки в нас повноцінно функціонує море. І я не виключаю те, що відсутність зерна, яке йде на Польщу, було одним з факторів, які допомогли, умовно кажучи, зняти цю блокаду, тому що немає чого блокувати. А таке ще в мене питання, наскільки от теж була побутувала думка, що українці в аграрному секторі дуже конкурентоспроможні і можуть дуже посунути польських аграріїв, і польські фермери цього бояться. Брюссель навіть, здається, давав їм якусь додаткову субсидію, щоб вони не дуже цим приймалися. Наскільки взагалі відкриття ринку України, приєднання України до ЄС ставить під ризик фермерів європейських, маленьких фермерських господарств, аграріїв Польщі? Чи там великий ринок, ми всі помістимось? Дивіться, тут варто розуміти, яким чином відбувається ціноутворення на ринку умовного зерна. Є світова ціна, і від неї, там, умовно кажучи, як розрахувати вартість зерна в Україні? Є світова ціна, від неї віднімається вартість логістики, саме від світової ціни утворюється вартість в порту, плюс ми віднімаємо від цієї вартості вартість логістики, і таким чином ми отримуємо вартість умовної пшениці на елеваторі.
тут, в Україні. Такі ж правила гри, вони працюють в Польщі. Ринок зерна – це commodity, це гомогенний продукт, який може бути з України, з Польщі, з Аргентини, з будь-якої іншої країни. Немає проблеми в тому, що Україна приєднується чи не приєднується до ЄС, тому що, наскільки я знаю, не було жодного випадку, коли хтось міг чітко довести, що саме Україна призвела до того, що ціни в умовній Польщі впали. Якщо подивитися на польський приклад, то було блокування українського експорту до Польщі, тобто українське зерно до них не надходило, при цьому ціни в Польщі падали. І причиною цього було саме падіння цін на світовому ринку. І тут я би сказав, що глобальна ціна на світовому ринку, вона має значно більший вплив, ніж приєднання чи неприєднання, наприклад, України до ЄС. Тому що, де-факто, нам байдуже, куди везти це зерно – в Польщу, чи в Єгипет, чи в будь-яку іншу країну. Ще часто кажуть, що фермери в Європі дуже великі субсидії отримують. І також я знаю, що в Україні теж фермери субсидуються, є кредитні програми від уряду. Наскільки ця допомога співставна? І якщо ми будемо членами ЄС, чи збільшиться ця допомога для аграріїв? Чи вона залишиться на такому ж приблизно рівні? Перше, в Україні є державна підтримка, але є такий вимір, який проводиться OECD, Організацією економічного співробітництва і розвитку, називається Producer Support Estimate, наскільки виробники підтримуються державою за рахунок різних заходів і всього-всього. За цим показником рівень підтримки в Україні, він значно нижчий, ніж підтримка в інших країнах. Тобто, якщо подивитися на наші програми, це програми, основні програми – це 5-7-9 для аграріїв, які допомагають залучити кредити під порівняно невеликий відсоток, 5-7-9%. Це програма часткової компенсації вартості кредитної техніки, проти сільськогосподарської техніки. І інші програми, вони зазвичай дуже швидко вичерпуються, і більша частина фермерів, сільгоспвиробників України їх не отримує. В Європейському Союзі існує Common Agricultural Policy, спільна аграрна політика ЄС, і туди вливаються дуже суттєві гроші. Близько третини всього бюджету Європейського Союзу, вони йдуть саме на субсидії аграріям. Тобто різниця є, перерахунку на гектар європейські фермери отримують набагато більше субсидій, ніж українські. А в чому причина? Це у них настільки неефективне хазяйство, це просто спосіб підтримки фермерів і створення робочих місць, чи якась інша мета у цього? Просто історично так склалося, що в Європі дуже багато підтримували сільгоспвиробників, і те, що вони намагалися робити в рамках своєї аграрної політики, це перейти від тих субсидій, які були, наприклад, там, субсидія на літр виробленого молока, чи ще чогось такого. Ті субсидії, ті дотації, які менше викривлювали ринок, які мали менший вплив на ринок, на ціни, на все все. І звідси взялися такі субсидії, як субсидія на гектар. Наприклад, в тебе є гектар землі, ти отримуєш якусь на нього субсидію. Україна теж буде отримувати більше грошей, коли вступить до ЄС? Чи у нас буде інший ринок? Ситуація не зміниться? За рахунок того, що велика кількість субсидій, вони прив'язані до обсягів, до кількості гектарів в обробітку підприємства, я не думаю, що бюджету вистачить на Україну. Навіть без контексту вступу України в ЄС йдуть постійно розмови про зміну європейської аграрної політики, де йдуть розмови, що такий рівень підтримки, він те, що називається не sustainable, не стійкий. І з цим щось потрібно робити, і де-факто це консенсус в Європейському Союзі. Що саме робити, не до кінця зрозуміло. Зрозуміло, що коли буде Україна в ЄС, то поточний режим підтримки аграріїв, він вимушений буде якимось чином змінитися. Як саме? Не зрозуміло. Ви мене питали про ефект цієї спільної аграрної політики і цих субсидій. Насправді, я якраз нещодавно дивився статтю, яка вимірювала вплив європейських субсидій на продуктивність компанії. Виявилося, що в більшості випадків для більшості субсидій вплив був незначний,
або негативний. При цьому для маленьких, для тих компаній, в яких і без того низька продуктивність, для них був найбільший негативний вплив від цієї аграрної підтримки. Там було лише одне виключення, мені здається, це були субсидії Agro Environmental. Це підтримки, які також були направлені на захист навколишнього середовища. Для всіх інших видів підтримки був негативний вплив на продуктивність. Або його не було. Тобто, виходить так, що не тільки ми маємо готуватися до вступу в ЄС, а ЄС має думати, що робити з існуючими політиками, якщо Україна доєднається. В нього немає вибору. А які нам треба ще зробити кроки, що в нас стоїть на порядку денному в аграрній сфері? Важко про це сказати, тому що за розрахунками нашого Міністерства аграрної політики 40% від всього законодавства, яке має бути узгоджене в рамках вступу України в ЄС, це стосується аграрної політики. Тобто 40% від цього того, що нам треба зробити, це українське агро. Тому простір для роботи дуже великий. І досить важко спрогнозувати, який від цього буде ефект для українських аграріїв. А чому ми саме в агро так відстаємо? Це просто дуже різні ринки чи якісь інші причини? Я думаю, що це тут історія з тим, що агро має велику вагу в ЄС. Знову ж таки, близько третини цього бюджету ЄС іде на підтримку саме аграрної політики. І це дуже зарегульована історія. Якщо подивитися на... Якщо ж говорити про конкурентну здатність українського агро проти європейського, досить часто можна почути тезу від наших європейських аграріїв, що в нас немає рівних умов, тому що в Європі, наприклад, заборонені певні засоби захисту рослин, які дозволені в Україні. І це робить українського аграрія більш конкурентно здатним. Це має під собою певну основу, тому що так, дійсно, що в нас є певні засоби захисту рослин, які заборонені в ЄС, і в рамках приведення нашого законодавства до законодавства ЄС вони також будуть заборонені, наприклад, ті ж самі неонікотиноїди. Адаптація українського законодавства до регуляції ЄС – це буде виклик, і не виключено, що це буде мати негативний ефект для того українського агро, як ми його знаємо. Ще хотіла спитати про такий аспект конкурентоспроможності, як родючість ґрунтів. Є дві думки. Одна, що в нас дуже родючі чорноземи, одні з найкращих в світі. Інша думка, що в нас дуже виснажені ґрунти, тому що фермери їх експлуатують, зокрема вирощуючи оліні. Як насправді відбувається, що з нашими ґрунтами? Чи це фактор нашої конкурентоспроможності? Дивіться, в Україні чорноземи, в нас вилок із частки чорноземів, і це безумовно плюс. З приводу виснаження ґрунтів, справа в тому, що принаймні я не робив на цьому окремий акцент, окремий аналіз, але я не бачив широкомасштабного дослідження, якісного дослідження, що відбувається з українськими ґрунтами. Моє наступне питання про ринок землі. Дуже довго, кілька десятиліть в Україні був мораторій, були багато обговорень, що буде, коли знімуть мораторій на продаж сільськогосподарської землі. Що відбулося насправді? Ну, в рамках цих обговорень можна було досить часто почути тезу, що все скуплять, не буде української землі, землю вивезуть вагонами. Побоювання, які були в тих, хто був проти мораторію, вони не справдилися. Якщо подивитися, то за 3 роки, якщо в нас існує ринок землі, в нас в обігу було трошки більше, ніж 1% від загальної кількості цих господарських земель, які є в Україні. Тому ми не бачимо якогось масованого перетоку землі від колишніх власників до нових і такого іншого. І це не дуже дивно, тому що на розвинутих ринках зазвичай в обігу перебуває близько 1% від цих господарських земель на рік. 1-2%. Це такий нормальний показник розвинутих країн. В нас ринок до цього йшов, після цього було повномасштабне вторгнення, трохи більше, ніж за півроку після відкриття ринку землі. Певний час ринок землі не функціонував взагалі, потім він почав відновлюватися і таке інше. Зараз, якщо так подивитися на показники останнього півріччя, то ми можемо сказати, що на тих територіях, де немає активних бойових дій, ринок землі, він
іде потроху до цього цільового показника в 1% від земель в обігу на рік. А юридичні особи, яким дозволили в цьому році купувати землю, вони намагаються її купити, чи вони все ж таки досі обирають оренду, тому що в нас війна і невизначеність? Перше, юридичні особи є на ринку. За перше півріччя частка юридичних осіб на ринку склала 18%. А приводу того, чи намагаються вони купити оренду, якраз нещодавно вийшло інтерв'ю нового гендиректора агрохолдингу ІМК, в якого запитали, чи збираються вони розширюватись. І він пояснював, що зараз розширення це означає покупку прав оренди, і вартість цієї купівлі вона складає близько $1000 за гектар земель, які права оренди, на які ти купуєш. При цьому вартість продажу землі вона складає десь $1500 за один гектар. І він каже, що зараз немає сенсу розширятися за рахунок купівлі прав оренди землі, за рахунок купівлі інших менших підприємств, тому що є ринок купівлі землі. І він каже, що в їхньому випадку вони купують землю і на юридичну особу, і надають можливість своїм співробітникам використати переважне право, яке є в компанії, і купити землю на себе. Тому якраз відкриття ринку землі для юридичних осіб, воно дозволило компаніям розвиватись не за рахунок оренди, не за рахунок розширення свого земельного банку, а за рахунок купівлі землі, переведення її у власність і у подальшому інвестиції в цю землю. От якраз про це хотіла спитати. Чи чули ви про різницю використання землі, яка в оренді, яка у власності? Знову ж таки, побутує думка, що до власної землі підприємство буде ставитися більш дбайливо, не виснажувати її, більше одобрювати, використовувати добрива. Чи є якісь дослідження, що де вирощують? Тут є такий нюанс, що зазвичай будь-яке адекватне підприємство, воно зацікавлено в тому, щоб працювати вдовго, тому і якщо подивитися на легальні договори оренди, які в нас заключаються, а більша частина, принаймні, середніх та великих аграріїв, вона працює виключно в білому полі, то мінімальний термін оренди, який в нас є, це 7 років. І зазвичай компанії роблять цю відміну навіть не на тій землі, яка знаходиться в них у власності. Перше. Друге, якщо ми говоримо про окремі види інвестицій, наприклад, інвестиції в зрошення, вони не мають жодного сенсу на орендованій землі. Тому що якщо в тебе вартість гектару вона десь $1500 за неофіційними даними, за офіційними близько 1100, а вартість зрошення десь $2000 на гектар, тобі немає сенсу робити це зрошення на орендованій землі. Тобто адекватний розвиток українського агро, тому що в нас великий челендж, який є в українському агро, це зміна клімату. Тобто зараз це навіть на Полтавщині клімат потроху стає посушливим, потроху не вистачає опадів. На півдні через засуху зникають врожаї, скорочується сильно врожайність. І для того, щоб ми продовжували виробляти достатню кількість продукції, навіть на підтримання на поточному рівні, в довгостроковій перспективі, нам потрібно інвестувати в зрошення. На орендній землі ніхто не буде інвестувати в зрошення. І наостанок хотіла спитати, існує дискусія, що краще вирощувати сировину, чи вже переробляти її в Україні і експортувати продукцію? Чи є у вас якісь дослідження, які показують, що для України вигідніше? Свіжих досліджень ми в останній рік-два не робили, але тут варто розуміти, про що саме ми говоримо. Зазвичай ми говоримо про додану вартість. І тут варто розуміти, що навіть в сировині є додана вартість, тому що в нас є добрива, в нас є засоби захисту рослин, в нас є насіння, в нас є інші фактори виробництва. І вони створюють додану вартість в виді виробленої продукції, яка називається там сировинною продукцією. Інша додана вартість – це додана вартість переробки. Вона формується від вартості факторів виробництва. В даному випадку вартість ми робимо, наприклад, борошно, ми беремо пшеницю, додаємо там електроенергію чи якісь інші фактори виробництва і отримуємо на виході борошно. Справа в тому, що досить часто в нас переробка може бути не дуже ефективною. У нас може бути досить висока вартість переробки. Наприклад, зробити з олійної культури, зробити олію та макуху. Це вже певна переробка, але досить часто
якщо говорити не про передові підприємства, то вартість цієї переробки вона досить маленька, і виходить, що додана вартість переробки вона менша, ніж додана вартість сировини. Тому не можна казати, що перероблена продукція вона завжди краща за сировинну продукцію з точки зору доданої вартості, тому що додана вартість враховує вартість саме цієї переробки. Ми таке дослідження робили для сої, коли були скандальні соєві правки, коли де-факто вводили додаткове мито при експорті сої. І ми виявили тоді, що без цього мита було вигідніше експортувати сою, ніж експортувати соєву олію плюс макуху. А якщо, наприклад, українські підприємства підвищать свою продуктивність, будуть використовувати енергоощадні технології, краще розділяти продукцію, відходи, чи це дозволить нам більше заробляти? Тут мені хочеться сказати словами іншого аграрія. Якось був захід, де був Алекс Лісіса, який в свій час був гендиректором ІМК. І він казав, що, будь ласка, принесіть, у мене є 10 мільйонів умовних, принесіть мені проєкт на 10 мільйонів інвестицій в переробку в Україні, і я з радістю принесу. І він казав, що зазвичай всі люди, які розмовляли про перспективу переробки, вони зливалися. А що потрібно для того, щоб в нас розвивалася переробка, і переробка не просто з сої на олію і макуху, а, наприклад, переробка в таку оброблену продукцію. Наприклад, умовно кажучи, ми робимо не борошно з пшениці, а з борошна робимо хліб, з хліба робимо сендвіч і експортуємо сендвіч. А обмеження в цьому – це якраз часто розмір ринку та купівельна спроможність ринку. І головним питанням в цьому є якраз надання доступу до ринку ЄС. За словами того ж Алекса, що в той момент, коли ти додаєш безперешкодний доступ до країн ЄС, до ринку ЄС, переробка вона починає рахуватися. Дякую за розмову. Нам зрозуміло, що треба робити. Треба захищати наших аграріїв, допомагати їм і рухатися в ЄС, щоб нарощувати наші фінансові спроможності. Дякую, Роману, що був сьогодні з нами в гостях в подкасті «Відбудова». Це була я, Ксенія Леканкіна. Побачимось.